На календарі 29 грудня, однак на ринках Рівного головних новорічних атрибутів не меншає. Ялинки, сосни різних видів, штучні та живі. Вибір різноманітний, як і ціни. Найменше живе дерево людям обійдеться мінімум в 100 гривень. Далі ціна зростає залежно від розміру. Продавець Олег розповідає, що цього року особливою популярністю серед рівнян користуються саме ялинки-мотанки. Найменша з таких вартуватиме 50 гривень. Останнім часом почали інтенсивніше брати такі мотанки з гілочок. Гілочки в'яжуться до кучі. Хто шнурком, хто дротом зв'язує, як йому виходить. І все, ставиться підошва, зазвичай з берези. І так продається. Знаходять своїх клієнтів і продавці штучних дерев. Хоча такі ялинки коштують вдвічі дорожче, вони в рази практичніші. Є різний матеріал. Є такі різаний, а є таке ПВХ, вищий гатунок, вони йдуть дорожчі. А так вони більш-менш ціна 100 гривень, 200 різниця. Але вид у них трошки яскравіший і цікавіший, в тих, що називається ПВХ. Найдешевша і найдорожча? Найдешевша 50 гривень, найдорожча 1700 гривень. Цього року на ринках Рівного вартість як штучних, так і живих новорічних дерев зросла мінімум на 20%. Але рівнян це не лякає, адже який Новий рік без ялинки. Я зараз поклявся, що внучці теж поставлю гарну ялинку на Новий рік. А що ви обираєте, ялинку чи сосну? Ялинку. Он цю саму красиву. А чому от ялинку саме, а не сосну? Чим вона вам подобається? Ну, тому що ялинка є ялинка, це Новий рік. Штучний чи живе? Живе. А так. Чому? Ну, подобається запах. А ялинка чи сосна? Сосна. А ви купуєте на ринку, так? Так. Якщо взяти цього року і того року, дешевше, дорожче? Дорожче цього року. А наскільки десь? Пам'ятаю, ніби того року 250, цього року за 400 купували. Ми вирішили поцікавитися у мешканців Рівного, чи прикрашають в своїх оселях новорічні ялинки і яким надають перевагу – штучним чи живим. Ставлю. А жива чи штучна? Тільки жива. А чому? А того, що воно дає оцей ефект дитинства, запах мандаринки і відчувається оця зимова насолода, зимовий настрій. Ні, не ставила. А чому? Яка в цьому потреба? А взагалі не ставити ялинку? Ні, в молодості ставили, завжди радувалися цьому, діти вели, а зараз всі повиростали, для кого ставити. А якщо ставити все-таки, живе чи штучне дерево? Живу. А чому? Ну, пахне лісом, пахне природою. Якому дереву надаєте перевагу, живе чи штучне? Однозначно штучне. А чому? Менше замороків і природа бережеться. Ставили цього року ялинку? Так. А в якому дереву надаєте перевагу, штучне чи живе? Ну, наразі штучному. А чому? Ну, тому що я люблю природу, хочу її зберігати, тому штучному надав перевагу вже, напевно, третій рік штучно використовую. Як бачимо, рівняни прикрашають в своїх оселях як штучні, так і живі дерева. Але хто не встиг придбати головний атрибут свята, ще має час це зробити. Продавці кажуть, навіть 31 грудня буде вибір. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.